Розпочинаємо наш випуск із невтішної новини. З 3 на 4 березня представники влади зустріли вантаж 200 з новим героєм України. Як це було? Дивіться далі. Йому було всього лише 34 роки, але доля вирішила по-іншому. Новітній герой Ігор Гавриляк 1986 року народження. Контрактник 72-ї бригади чорних запорожців загинув в районі Попасної 1 березня. На Львівщину до свого рідного дому повернувся вантажем 200. Вже не вперше на кордоні з Радивиловим представника влади Бродівщини зустрічає тих, кому не судилося повернути додому живим із зони ООС. Віддали шану герою об 3-й ночі. Прощання з Ігорем Гавриляком відбулося об 11-й годині у храмі святого апостола Петра і Павла, що у Львові. Чин поховання героя відбувся о 12-й годині на Лачаківському кладовищі.